Одним з основних джерел наповнення місцевої казни є податок на майно, який включає в себе плату за землю і нерухомість. За перші три місяці поточного року закарпатці, а саме фізичні особи, поповнили бюджети громад на 41 мільйон гривень. Із них понад 27 мільйонів – це сплата за землю і 14,5 мільйонів – податок на нерухоме майно. Оподаткування землі та нерухомості є важливою складовою податкової системи та виконує не лише фіскальні завдання, а й сприяє вирішенню основних соціально-економічних питань місцевого самоврядування. Тому податок на майно є джерелом забезпечення фінансової стабільності місцевих органів влади. Нагадаємо, не оподатковується квартира до 60 квадратів і будинок площею 120 квадратних метрів. Якщо у власності фізичної особи одночасно перебувають і квартири, і будинки, то неоподаткована площа складає 180 квадратних метрів. Усе, що вище визначеної норми, підлягає оподаткуванню. Розмір ставки визначається кожною громадою окремо, залежно від місця розташування і типу нерухомості. Але ставка податку не може перевищувати 1,5% від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня звітного року, а це 6,5 тисяч гривень. Тобто максимальна ставка податку на нерухоме майно відміна від земельної ділянки за 2022 рік не буде перевищувати 97 гривень 50 копійок за 1 квадратний метр. Окрім того, у разі великих площ нерухомості, що перебувають у власності фізичної особи, додатково застосовується так званий податок на багатство. Власники об'єктів житлової нерухомості, загальна площа яких для квартир перевищує 300 квадратних метрів, а для будинків 500 квадратних метрів, нарахування сум податку для таких платників збільшується на 25 тисяч гривень щодо кожного такого об'єкта за кожний звітний податковий період. Податок за землю мають сплатити власники ділянок, користувачі та орендарі. Водночас від сплати звільняються особи з інвалідністю першої і другої груп, багатодітні, пенсіонери за віком, а також ветерани війни і чорнобильці. Утім, є обмеження щодо видів земельних ділянок та способів їх використання. Для ведення особистого селянського господарства до 2 гектарів, для будівництва та обслуговування житлового будинку до 0,25 га, для індивідуального дачного будівництва 0,10 га, для індивідуального будівництва гаража до 0,01 га і для садівництва до 0,12 га, вибачається. Також для обслуговування житлового будівництва та обслуговування житлового будинку, якщо це земельна ділянка розміщена не в селі, а в селищі, то 0,15 га граничний розмір, а у місті 0,10 гектарів. У податковій наголошують, у разі зміни власника чи меж земельної ділянки потрібно звернутися до контролюючого органу із правовстановлюючими документами. Окрім того, варто звірити дані із тими, що вказуються у податковому повідомленні рішенні. Поза як опісля вручення або сформування такого повідомлення в особистому електронному кабінеті фізична особа має сплатити податки протягом 60 днів. В іншому випадку нараховуватиметься пеня. До слова, минулого року податкові повідомлення рішення отримали майже 360 тисяч власників земельних ділянок і 52 тисячі фізосіб, що мають у власності нерухоме майно.